можемо розпочинати обласний відбірковий конкурс 15-го всеукраїнського фестивалю сучасної пісні та популярної музики «Червона руна». Специфіка Волині полягає в тому, що це одна з областей, де ми ще сподіваємося знайти український автентичний фольклор. В такому вигляді, як він був раніше, тисячі років назад, у нас десь в середньому 40-50 заявок є. Ага. От, це з районів доїжджають. І також, що цікаво, що така тенденція останні роки, що на конкурси доїжджають з інших областей також. Дуже важливо, що «Червона рута» з 90-х років взяла напрям підтримки звернення музикантами до літературних текстів. Це дуже важливо, і воно продовжується в рок-музиці, в хіп-хопі, в популярній музиці. І ще дуже важливо те, що «Червона рута» завжди сповідує і наголошує на тому, щоб все, що робиться у нас в масовій музиці, воно було національно визначено.